Україна передала Росії усіх важкопоранених полонених, яких можна транспортувати. Під час обміну російські військові дякували українським медикам. Я Білкін Артем Олександрович. Хочу виразити благодарність солдатам ВСУ і медикам за оказану мені допомогу, за бережне відношення після ранення. Я Хал Кирил Александрович, хочу выразить благодарность медикам и солдатам ВСУ за оказанную помощь. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими пояснюють, це не обмін, а дотримання Женевської конвенції. Дотримуючись міжнародних зобов'язань на виконання статей 109, 114 Женевських конвенцій та за участі Міжнародного комітету Червоного Хреста, Україна в односторонньому порядку здійснила передачу важкопоранених та важкохворих полонених окупантів російській стороні. У цьому випадку йдеться не про обмін військовополоненими, а саме про репатріацію – повернення важкопоранених полонених без жодних умов, як це передбачає міжнародне гуманітарне право. Водночас у штабі наголосили, що РФ досі утримує в заручниках тисячі українських громадян, важкохворих і поранених, цивільних, дітей та жінок, літніх людей, а також тих, які потрапили в російський полон ще до початку повномасштабного вторгнення. Згідно із міжнародним правом, ці категорії громадян мали би повернути Україні шляхом репарації без жодних умов.